Пугачова. Політична повія, Жириновський, хам і психопат. Політичні дебати на першому російському телеканалі закінчилися скандалом. Кандидати у президенти Володимир Жириновський та мільярдер Михайло Прохоров брали участь у телевізійному обміні думками. Одіозному лідеру ЛДПР не сподобалося запитання Алли Пугачової, яка виступала як довірена особа Прохорова. Жириновський зарахував народну артистку СРСР до числа політичних повій та порадив «Півічки сидіти мовчки». Я отвечаю здесь, вам молчать нужно сидеть. Все, вопрос задали, я отвечаю так, как я считаю нужно. Я, собственно, не хотел нравится, это услышать. Убирайтесь вон Альберт. Не уберусь. Все, убирайтесь. Вывели так рано сейчас. Да, я веду себя как певица, а не как певичка. Охрана никого не... Не ори на меня, будущий президент. Примадонна образилася, назвавши Володимира Вольфовича клоуном та психом і ганьбою Росії. Позор нашей страны! Помолчите! Вы позор! Да, помолчите! Вы, артисты, как последние проститутки, ложитесь под любого руководителя за деньги! Нагадаємо, вибори президента Росії відбудуться 4 березня. У них візьмуть участь 5 кандидатів. Мільярдер Михайло Прохоров, лідер ЛДПР Володимир Жириновський, комуніст Геннадій Зюганов, прем'єр Володимир Путін та глава Справедливої Росії Сергій Миронов.